Панахидою на Алеї пам'яті дніпряни вшанували пам'ять людей, що полягли у боях за Дебальцеве. Активна фаза боїв припала на період із 21 січня до 18 лютого 2015 року. Точну кількість загиблих, полонених та поранених назвати не можуть і досі. За даними Генерального штабу, за весь час оборони Дебальцівського виступу загинули 136 людей. Поранень зазнали 331 військовослужбовець. Духами спочилих праведників, душі родів твоїх спаси, упокой. Амінь. Дуже шкода, що мало наших громадян нашого міста приходять на такі сумні події. На жаль, у багатьох війни як не було і досі немає.